Вечір добрий, Бугун. Бугун це сьогодні, а сьогодні це Прайм-вечір на АТР в студії Оксана Денисова. Осман Пашаєв однією рукою готується до ефіру, другою репощує трансляцію з Фейсбук-каналу. Може продовжимо, що я можу представляти? Два слова скажу. Так. Скажи два слова. Обговорюємо наміри або бажання, не знаю, щире чи не дуже, Конституційної комісії при президенті України щодо внесення змін до Конституції стосовно створення кримсько-татарської автономії. А говоримо ми з експертом Меджлісу кримсько-татарського народу, який до останнього часу був в команді Саакашвілі і був головою Біляївської районної державної адміністрації в Одеській області. І навіть збирався стати і виграв конкурс на заступника голови, як у нас кажуть, на заступника губернатора. А от до цього, ще 2 роки тому, керував справами, був керівником апарату уповноваженого президента України. Ми вашу маму там і тут показують, це там було, уповноваженим президента у справах кримсько-татарського народу є Мустафа Джемілєв. Ви фактично, Арсене, керували цією структурою, а потім пішли. Ти прізвище гостя? Арсен Жумаділов. Арсен Жумаділов. Доброго вечора. Доброго вечора. Харва Шамлар. Ще якою мовою? Якою? Не хочуть її. Години. Я пам'ятаю, що ви тоді, ще 2 роки тому, напрацьовували і законопроект по статусу кримсько-татарського народу, і по конституційним змінам щодо кримсько-татарської автономії. Що пропонувалося тоді, саме по автономії? Добрий вечір ще раз. Дійсно, ця робота велась і 2 роки тому. Насправді, ця робота велась ще і 20 років тому. Перший законопроект про статус кримськотатарського народу, ви це пам'ятаєте, був ще в 90-х роках у співавторстві Романа Безсмертного, Рифата Чубарова, Мустафи Джемілєва. Потім ці спроби були ще неодноразово повторені. Все те, що ми сьогодні спостерігаємо, є результатом, власне, нашої діяльності, активної позиції, в першу чергу, лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, народного депутата і голови Меджлісу кримськотатарського народу Рифата Чубарова щодо того, щоб все ж таки статус нашого народу і статус Криму були врегульовані так, як це вимагає міжнародне право. А саме, що кримські татари – це є корінний народ Криму, що кримська автономія є національно-територіальною автономією кримськотатарського народу. От після всіх реверансів лідерам багато реверансів зробили. Пане Арсене, давайте залишимо зараз законопроект про статус. Ми його обговорювали з Оксаною в ефірі, до речі, здається, вже не раз. А саме про автономію. І коли виникають, давайте я буду трошки Сергієм Макренюком. Не будемо говорити загалу, загал сам дізнається про це. От я Макренюк. Нащо вам автономія? По-перше, коли ви питаєте вам, я так розумію, ви мене питаєте... Я зараз Сергій Макренюк. Це я питати, навіщо вам, хлопці, автономія? Якщо я дам відповідь на це як громадянин України, я скажу нам, громадянам України, ця автономія потрібна для того, щоб сепаратизм в Криму був унеможливлений, для того, щоб він не відбувся у майбутньому. Для того, щоб в Криму те адміністративно-територіальне утворення, яке буде створене, сформоване, щоб воно було абсолютно і однозначно проукраїнським. Це відповідь моя як громадянина України. Як кримського татарина, моя відповідь на це є, по-перше, це є відновлення історичної справедливості, це перше. Друге, це є реальний шанс на те, що ми збережемо і розвинемо нашу національну ідентичність. Добре. Є запитання? Я просто, ми ж з собою, коли обговорювали сам законопроект про статус, я тоді ще задавала запитання експерту, який була Юлія Каздовіна-Дас, Мінінформполітики. І тепер я буду задавати це питання вам, хлопці, знову ж таки, здебільшого вам, Арсене. В тому то я буду зараз адміністрацією президента. Яка в глибині своєї душі десь глибоко в душі. Яка в глибині своєї душі, а так десь глибоко в душі, значить, думає про те, що якраз, якщо надати кримським татарам автономію, то сепаратизм у Криму розвинеться, а не цей закон не запобігатиме цьому. Опонуйте. Річ у тім, що ті, хто так думає або так скаже, вони насправді не ознайомлені із цим документом, із Конституцією України.
Те, що станом на сьогодні приписано в 10 розділі, а саме Автономна Республіка Крим, це є підвалення, це є передумова для сепаратизму. Чому? Саме того сепаратизму, яким скористалася Аксьонов і компанія у 2014 році. Тому що Автономна Республіка Крим, згідно цієї Конституції, визначається як спеціальне утворення, де місцеві еліти мали більші повноваження, набагато більше, аніж прості області десь по Україні. Те, що пропонується сьогодні, це сказати прямо і чесно, що ця автономія, вона створюється як форма реалізації кримськотатарського народу на самовизначення. Це значитиме, що всі ті відмінності в статусі цієї Автономної Республіки Крим, які будуть прописані в Конституції, в відповідних законах, вони мають бути пов'язані саме зі специфікою кримськотатарського народу та його прагнення до розвитку. Все, крапка. Жодних інших більших повноважень для Автономної Республіки Крим не потрібно. А тепер я вам говорю, як Сергій Макринюк, от адміністрація президента висловилася. Сергій Макринюк. А я вам кажу, я Сергій Макринюк, дуже хочу, щоб всі чиновники в Криму знали кримськотатарську мову. Всі люди в Криму, які живуть з поваги до кримських татар, вивчали кримськотатарську мову. Але статус в неї буде Кримська область. По-перше, ще раз, це є наше невід'ємне право. Це є право кримськотатарського народу на самовизначення. І те, що ми користуємося цим правом, від нас це ніхто не може відняти. Так чи інакше, ми цим правом скористаємось. І це чудово і прекрасно, що ми користаємось цим правом саме у складі української держави. Те, про що було сказано ще в 2014 році, що кримський татарський народ має гарантії щодо свого розвитку у складі української держави. Так от, ми користаємося нашим невід'ємним правом, це раз. Друге, ще раз наголошую на тому, що те, що пропонується сьогодні, і те, що, я сподіваюся, ми матимемо у вигляді результату, це насправді зміцнить українську державність на півострові. Бо сьогодні, або ще станом 3-4 роки тому, тобто всі ці 23 роки, коли Крим був під де-факто контролем України, той об'єм повноважень, які мала Автономна Республіка Крим, був неприпустимий. Це є дійсно так. Ми маємо все це переосмислити, ми маємо відштовхнутися від того, що все те специфічне або все те додаткове, що Крим буде мати як автономія, це має бути спрямовано саме на розвиток кримськотатарського народу. Це не все абсолютно. Да? Тобто ми не говоримо про те, що ця автономія вона має бути дуже широкою. Ні. Вона має врегулювати те, що кримськотатарський народ в якихось питаннях, тих, які для нас є принципово важливими, матиме право голосу або консультування, або вето на ті чи інші питання. Це має бути закарбовано в Конституції для того, щоб ця норма не була жертвою якихось політичних спекуляцій у Верховній Раді тих чи інших скликань у майбутньому. Ну, це положення, я так розумію, ви дублюєте з законопроекту про статус, правильно? З самого законопроекту. Тобто в статусі є, наприклад, представлення в органах влади, да? Використання кримськотатарської мови, представлення як в органах влади місцевого самоврядування, там з нижчого рівня до Верховної Ради Автономної Республіки Крим, і спеціальні умови так, для розвитку мови. Єдине, що нове право вето я не чула раніше. Право вето по яких питаннях? Є, давайте я так все поясню, щоб воно було системно і зрозуміло для всіх. Значить, перше. Ті питання, які стосуватимуться кримськотатарського народу, кримськотатарський народ в особі його представницьких органів має бути проконсультований. Да? Тобто органи державної влади мають проконсультуватися із кримськотатарським народом, чи ви не проти того, щоб ми запровадили або скасували тето. Це перше. Те, що стосується кримськотатарського народу, з нами мають консультуватися. Друге. Те, що стосується виключно кримськотатарського народу, це є те вето, про яке я кажу. Вони для того, щоб реалізувати ту чи іншу політику, вони мають отримати вільну, попередню та усвідомлену згоду кримськотатарського народу, що так, ми за те, щоб це реалізовувалося, або ні, ми проти цього. Якщо ця згода не буде отримана, ця політика не може бути впроваджена. Це є, по суті, право вето. Тобто консультування, згода і ті питання, які є абсолютно внутрішніми до нас, це самоврядування. Тобто ми маємо мати ті сфери, до яких ми самі готові
до того, щоб самоврядовуватись у них, для того, щоб власноруч управляти і впроваджувати те чи інше бачення, яке ми маємо для себе, наприклад, для своєї дошкільної освіти, наприклад, для своєї позашкільної освіти, або ще якісь такі галузі, які визначать наші представницькі органи Курултай і скаже, ми хочемо, щоб тут було самоврядування. Я скажу, Сергій Макренюк. Як заслужений Сергій Макренюк. Наполягаю, що я почув зараз дуже загальні речі про консультування, згоду і там що ще ви сказали. Самоврядування. І самоврядування. Значить, ми ухвалимо закон України про освіту кримськотатарською мовою, а ми ухвалимо закон про консультуватися стосовно чого ви хочете. Ми ухвалимо закон навіть про статус кримськотатарського народу, в якому пропишемо про органи місцевого самоврядування, консультування і згоди. І в рамках Кримської області. Я як Сергій Макренюк, я теж можна Да, попити Сергій Макренюком, навіщо для цього вносити зміни в Конституцію, якщо це затверджено законом? Це буде... Далі я почну з другого. У Конституції це має бути закріплено для того, щоб ці норми мали певні гарантії того, що вони будуть сталими, що вони будуть стабільними, що вони не зміняться із наступної Верховної Ради, наприклад, якщо ми отримуємо реванш не тих сил, які б хотілося. Коли йдеться про Конституцію, то це широкий консенсус суспільства і народних депутатів, які складно потім переламати. А я, як Сергій Макренюк, скажу, що ще краще, щоб нічого вже не створилося, в статусі області це буде ще краще працювати. Все буде працювати, але в статусі області. І ми пропишемо навіть область. От, для Кримської області оці всі повноваження пропишемо в Конституції. Стало буде, да? От, це 300 голосів, але в статусі спеціальні повноваження будемо називати для Кримської області. Річ у тім, що для того, щоб... Це я зараз останній Сергій Макренюк, і далі я спробую стати Арсеном Жумаділовим. Цікаво. Річ у тім, що коли йдеться про те, чому це саме автономія, чому це саме автономна республіка, ще раз наголошую на тому, що Крим є специфічною територією. Проста адміністративно-територіальна єдиниця у вигляді області не буде відповідати потребам тих суспільно-політичних процесів, які будуть у Криму. А саме тому, що є корінний народ, є кримськотатарський народ, який має право на те, щоб його почули, який має право на те, щоб сказати своє принципове «ні» на ті чи інші політики, які не хочуть, щоб вони були впроваджені, і який має самоврядовуватися у тих галузях, які ми вважаємо, що ми є достатньо фаховими, професійними та спроможними для того, щоб у них самоврядовуватись. Це є три основні речі. Тепер, те, що ви сказали щодо представництва. Це так само є норма, про яку, я думаю, що ще багато будуть казати, що нащо воно потрібно, давайте ми все це скасуємо, ви і так вже маєте право на те, щоб вас почули, на те, щоб сказати «ні», на самоврядування і так далі. Нащо вам це представництво? Так ось, річ у тім, що якби ми жили в ідеальному світі, якби ми жили в ідеальній державній структурі, де всі закони працюють абсолютно однозначно і тлумачаться для всіх однозначно, то дійсно, мабуть, ми б сказали, це є надлишковим. Але річ у тім, що ми живемо в реальному світі, ми живемо в реальній державі. Для того, щоб впливати на реальний політичний процес, для того, щоб те, що я кажу, щоб це закарбувалося у політичну норму, у норму правозастосування, щоб всі звикли на всіх рівнях, що саме так справи ці вирішуються, ми маємо отримати гарантоване представництво на всіх рівнях представницької влади. Це гарантоване представництво. Я думаю, що було б доцільно, аби через певний час, наприклад, через 10 років після деокупації, або 20 років після деокупації, або 30, ми мали такий собі регулярний аудит того, а чи врегульовані всі ті питання статусу кримськотатарського народу, чи отримали вони все те, що хотіли, чи реально працює українська держава на задоволення колективних потреб цього народу. Якщо відповідь буде ні, то ми продовжуємо це гарантоване представництво для того, щоб наші представники просували цю адженду далі. Якщо ж цей аудит скаже, що, дивіться, в принципі, вже все реалізовано, є дитсадки, як і кримськотатарські, є абсолютно нормальні практики, судові рішення, які підтримують право кримськотатарського народу на те, щоб він був проконсультований, на те, щоб сказати своє «ні» на ті чи інші речі, то, можливо, цей аудит, який буде складатися з міжнародних організацій, з представників Меджлісу української влади, скаже, дійсно, станом на сьогодні, в принципі, нема дискримінації
всі колективні права є забезпеченими, тому, мабуть, можна йти по шляху або зменшення цих квот, або взагалі їхнього скасування. Але я ще раз наполягаю, що станом на сьогодні або станом на деокупацію ми обов'язково маємо мати квоти для того, щоб впливати на реальний політичний процес. Тобто ці квоти там в законі про статус вони мало не персонально підписані. Там 2 депутати у Верховній Раді там йдеться про і ви про це? Ні, я маю на увазі, що ви не хочете, щоб в Конституції ці квоти були прописані так детально. Я думаю, в Конституції має бути прописано те, що квоти є, що це є конституційною нормою, що вони мають бути. А подальше тлумачення цієї норми, воно має бути полишене на закони України. Я читаю відкриту інформацію, зараз коментар Рефата Чубарова, керівника Меджлісу, і от він стосовно саме змін до Конституції, от він пропонує, цитую далі, до розділу 10 внести зміни, які називаються Автономна Республіка Крим. Ми маємо чітко вказати, чому в унітарній Україні з'являється Автономна Республіка Крим, задля чого, скажіть, будь ласка, точне формулювання, як ви вважаєте, має виглядати в Конституції цей розділ? В Конституції є 6 статей у цьому розділі, у розділі Автономна Республіка Крим. Змін потребує насправді кожен з них. Наприклад, в одній зі статей йдеться про те, що голова тодішнього Радміну, тобто прем'єр-міністр, скажімо так, Криму, обирається Верховною Радою Автономної Республіки Крим і погоджується із президентом України. Як на мене, наприклад, ця норма є абсолютно непотрібною. Маємо зробити так, щоб це було так, як у інших регіонах, коли прем'єр-міністр, чи то губернатор, чи то голова виконавчої гілки влади в регіоні призначається президентом, крапка. Для того, щоб... Впевнені? Там просто таким чином вибудовується вертикаль влади, і це шкодить децентралізації, ні? Станом на сьогодні, я кажу, да. У нас, ми, скоріше за все, незабаром ми перейдемо до префектів. Я непогано цю тему знаю, бо свого часу працював у місцевій владі. Але якщо ми говоримо про те, що це є зміни до Конституції, до того, як будуть внесені зміни у частини децентралізації, то це саме так. Якщо ми матимемо вже децентралізацію, тоді ми маємо це підлаштувати під те розуміння децентралізації, яке буде закарбовано у Конституції, і не робити для Верховної Ради Автономної Республіки Крим або для прем'єр-міністра Криму такий собі карт-бланш або захист від Києва на те, що хочеш, те й роби. Да? Або стаття, де прописані спеціальні повноваження Автономної Республіки Крим. Так само ми маємо це переглянути, бо, наприклад, для кримсько-татарського народу я не впевнений, чи є для нас якийсь спеціальний зміст або сакральний зміст в тому, що ця Автономна Республіка Крим має ширші повноваження, наприклад, у бюджетній сфері. Да? Я не впевнений. Тим більше, що, знову ж таки, з логіки децентралізації йдеться про те, що деякі податки, вони і без того вони збираються і 100% лишаються на місцевому рівні. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми маємо відхилити все те, що працювало просто на збільшення повноважень, на те, щоб створити там якийсь такий заповідник для своїх. І ми маємо запровадити те або залишити те, де кримсько-татарський народ відчуває, що тут повноваження мають бути ширшими завдяки тому, що він матиме певний вплив на ті чи інші рішення. Зрозуміло. Хотів ще щось по суті? Я хочу вже трошки побути Арсеном Жумаділовим. Я хочу тоді спитати просто, як ви ж співпрацюєте з Конституційною комісією при президенті, як ви оцінюєте їхні наміри або бажання все-таки ці зміни прописати таким чином, щоб вони були прийнятні для кримсько-татарського народу? За тієї тональності зустрічі першої установчої, на якій було ухвалене рішення щодо створення робочої групи, в принципі, очікування є позитивними, тобто члени Конституційної комісії, ті, які увійшли до робочої групи, вони дійсно налаштовані на те, щоб плідно попрацювати, на те, щоб дійсно відобразити все те, про що ми говоримо в плані реалізації кримськотатарського народу на його право на самовизначення. Як воно буде, покаже вже наступний тиждень, коли вони зберуться вперше саме ця робоча група, коли будуть вже перші предметні дискусії щодо того, як іти далі. Я думаю, що наступному тижні, а саме 22 травня, ми побачимо, в який бік вони рухатимуться. Якби мені довелося аргументовувати тему
чому саме статус Автономної Республіки для Криму, то я б говорив насамперед, що поняття Автономної Республіки – це той є компромісний, але компромісний в кращому сенсі варіант, який влаштовує і кримських татар, і українців в сенсі самовизначення кримськотатарського народу. Право на самовизначення в кримськотатарського народу невід'ємне, подобається чи це комусь або ні, і в ньому немає нічого страшного для України. Це доведено тим практичним досвідом співіснування і провокаційних речей всіх 91-го року, Мешковщини, Тузлівської, і завжди, і навіть референдуму, так званого референдуму 14-го року, протягом 23 років різними поколіннями кримських татар доведено, що всі ці страхи перед кримськотатарським сепаратизмом, вони під собою не мають ніяких підвалин. Але кримські татари відповідають всім нормам і міжнародного права, і філософського розуміння, що таке корінний народ і право на самовизначення. Кримські татари – це народ, який мав державу в цій частині світу в Європі на так званий історичний період нового часу. Новий час, який починається з промислової революції Великої Британії 17 сторіччя і закінчується початком 20-го сторіччя. І от якщо подивитися на карту Європи, я раджу всім мокринюкам дивитися на цю карту Європи, 16 народів, які мають державу в Європі, одних з них є кримські татари. І правда, за цей час, на час, російською кажуть, новейшее время, ми маємо понад 50 держав. І всі народи з того нового часу зберігли. Єдиний народ, це дійсно треба визнати, який не зберіг. 15 народів зберегли, але один, кримські татари, це єдиний, хто втратили. Інші народи, навпаки, отримали держави. Тому, коли ми кажемо про це ніхто не має забувати, цього не забуває історія, але насамперед цього не забуває кримськотатарський народ. І всі речі говорити про прийшлих татар і греків, які були набагато раніше, ми не будемо навіть про це говорити в пропагандистській тональності 50-х років пана Надійського, антропологи, генетичні експертизи, і навіть така російська видатна, вже покійна славіст Сопиранська, яка досліджувала саме топонім Криму, вони доводять, що мова не йде про якісь там монгольські або татарські завоювання. Ми відокремлюємо династію Гіраїв від народу, який формувався, від етногенезу. Да? Запитання є? Ні, я зараз Арсен Жамаділов. Я аргументаційну частину кажу. Це може подобатися комусь в Україні або не подобатися. Це може подобатися комусь в Росії, не подобатися. Це може подобатися або не подобатися навіть в Туреччині, в Вашингтоні, в Брюсселі. Це може не подобатися навіть в Сонячній системі і в галактиці Млечного Путі. Да? Але це є. Цього знищити, намагалися, неможливо. Навіть в новіший час, коли був розпад Радянської імперії, саме кримські татари, одні з найперших, хто пішов шляхом вже відновлення держави, але республіканським шляхом, не йдеться мова про Кримське ханство або ту форму державності, але все існує, в тому числі в архівному вигляді, досить добре досліджений час. Да? І єдина можливість це погодитися з цим, бо непогодження з цим може завести вже в інший напрямок. Я згодна. Я би казав про таку аргументаційну частину, і про новіший час, і про існування держави. А далі всі ці речі, не в усіх існують держави, дійсно, не в усіх існують держави. Саме цьому поняття Автономної Республіки Крим йдеться у складі держави Україна. І всі страхи – це до психологів, фізіогномістів, да. І якщо вам є що додати до цього, Арсен, я по-перше, хочу подякувати, що все це було сказано від мого імені. Я вдячний, дійсно. І дійсно хочу додати те, що давайте оминемо... Я забув одну річ додати, можна, Арсен? І коли мене запитали, чому наша автономія, якщо там зараз окупована частина, я говорю ще про одну річ. Що в умовах окупації, де проживає більшість кримськотатарського народу, і буде проживати все одно, і кримські татари намагатимуться не покидати, наскільки це можливо, свою власну батьківщину, автономія, яку кримськотатарську створить Україна, це єдина мотивація для кримських татар звільняти Крим, можливо, повільно,
але мати цю адженду, цей порядок денний в себе. Бо кримські татари не очікують на військові дії, на такий шлях, все можливо. Да? І всі очікують на міжнародний тиск, на якісь інші речі, але треба цю мотивацію дати. Тому що якщо в народу є прагнення, то саме ця мотивація може, скажімо, і це найважливіше, да? Дати цю надію. Ця надія може перетворитися в ту енергію, яка через суб'єктність кримських татар і буде звільняти Крим. Спочатку буде звільняти його в головах, а потім те, що буде в головах, то те і відбуватиметься навколо півострова і проблеми України. А саме з відторгнення Криму почалася війна на Донбасі. І не треба українцям роз'єднувати ці речі. Ми неодноразово це обговорювали поза ефіром, але я рада, що це повторив він зараз. Так? Да, ми Це сьогодні з тебе тобою періодично гості нагадувати. самі Це ви собі да, гості. да. Арсене, ви Вибачте, хотіли щось Арсене, що додати? Я що хочу додати. По-перше, дуже важливо і дуже хотілося б, щоб не сталося із українською ліберальною елітою, скажімо так, того, що сталося із російською. Такий поширений вираз, що російський ліберал закінчується на українському питанні, щоб не сталося так, що український ліберал закінчується на кримсько-татарське питання. Це перше. Да? Друге. Україна має усвідомлювати, я сподіваюся, що вона дійсно це усвідомлює, що станом на сьогодні єдиний суттєвий козир того, що Крим – це Україна, це є саме самовизначення кримськотатарського народу, яке самовизначається у межах Автономної Республіки Крим, у складі Української держави. І це стало ще більш очевидним, коли ми побачили проміжне рішення Міжнародного суду ООН, який вказав саме на питання Криму і на кримських татар, як на те, на що вони дійсно звернули увагу, де є абсолютно однозначним і очевидним порушення прав людини. Якщо Україна хоче показати, що на відміну від Російської Федерації, вона є абсолютно правильною, правовою державою по відношенню до кримсько-татарського народу, щодо якого і був поданий позов, вона має зробити реальні кроки щодо того, щоб потім у Гаазі Україна казала, от як треба ставитися до корінного кримськотатарського народу. А те, що ви в Росії робите, це все або фікція, або відверта брехня. І ця різниця, вона має із часом не зменшуватись, а зростати. Для того, щоб вона зростала, Україна зі свого боку має докладати зусиль. Це перше. Друге, що я при цьому хочу сказати. Слава Богу, що та людина, про яку ви кажете, я не впевнений абсолютно, що вона є репрезентативною для більшості українців. Більшість українців, яку я знаю, вони абсолютно здорово, вони абсолютно тверезо, нормально ставляться до питання кримськотатарської автономії. Я впевнений, що саме в межах України ми реалізуємо це право. Це, до речі, що важливо усвідомити, що реалізація цього права – це не є фіксований стан якийсь, да? Що от ми зафіксувалися на цьому, і все, слава Богу, спочили. Ні, це є процес. Якщо ви кажете про більшість українців, навіщо тоді Міністерство інформаційної політики зробило це чарівне опитування, в якому показало нам, що 15% українців лише підтримують ідею кримськотатарської автономії? Слухайте, я і сам був чиновником. Іноді чиновники роблять речі, про які вони потім самі шкодують в плані того, що вони не були продумані заздалегідь. Чиновники, які влаштовують зустріч в Меджлісі зі стейкхолдерами і не повідомляють, що робиться це опитування. Я не мінстець. Я не знаю, які були наміри в нього. До речі, до честі Мінстецю я хочу сказати, що це один з небагатьох центральних органів виконавчої влади, які реально працюють по питанню Криму. Ви багато років були в одній організації із соратниками з першим заступником міністра Еміне Джіпарчі. Була у вас можливість запитати її особисто, чому так сталося? І коли це сталося, я був, як ви правильно сказали, в Одеській області, була абсолютно сфокусованість саме на місцевих питаннях. Я знаю про це опитування, я не знаю, з чим пов'язано рішення щодо його проведення і чому сталися такі результати. Але в цілому я хочу сказати, що, мабуть, варто спитати в них, як так сталося, бо я впевнений, що тут не йдеться про злий намір. І хотілося б вас запитати, ви згадали Гаагу, як юристу, скажіть, чи оцінювали ви, чи мали ви можливість оцінити доказову базу по Криму, так, і проміжне рішення, як ви оцінюєте шанси України та Криму отримати потрібне їй
рішення Остаточне. остаточне? Чудове питання. Я впевнений, що нам передує непроста робота. Важка, кропітка щодо збору всієї тієї інформації щодо порушення прав людини в Криму по відношенню до кримськотатарського народу з одного боку. І з іншого боку, і ми маємо про це не забувати, робота тут, в Україні, щодо закріплення прав кримськотатарського народу. І ця різниця, оцей контраст, він має бути якнайбільшим, якомога більшим. Це і буде запорукою перемоги України в цьому питанні в Гаазі. Арсен Жумаділов, експерт Меджлісу кримськотатарського народу, який працює в тому числі і над законопроектами, і, я так розумію, в робочій групі ви є, да? Ні, немає, я не член Конституційної Не комісії. член комісії, експерт, який опікується проблемами і створення кримськотатарської автономії, і статусом кримськотатарського народу. Далі у нас анонсує зараз новини. Зараз ми вийдемо, а потім зайдемо з Так. Ребекою Хармс, депутатом Європарламенту, яка лобіює, чи не найбільший лобіст України в Європі. Поговоримо про все, і про її наміри, і про її втомленість. І ще багато, і про НАБУ ми навіть також проговоримо, про той законопроект, який буде розглядатися цього тижня. Дочекайтеся.